73-річна хмельничанка Віра Харчук півроку навчається в університеті третього віку. Студентка відвідує заняття з фітнесу та хореографії. Щоб рухатися в своєму віці, тому що це ми вже ведемо мало рухомий образ. Для нас таких, от, що там, допустимо, не важко займатися, тому що по можливості, це не те, що як в школі урок. Тетяна Брицька – вчителька зарубіжної літератури в одній із місцевих шкіл. Водночас і сама навчається в університеті. Мріяла займатися хореографією ще з юних років. Але там певні були причини, і ще комплекси були. Це трошки така фізична розрядка, емоційна розрядка. Має в людини щось бути, крім роботи, крім домашніх справ, якесь захоплення. То я вважаю, в мене захоплення – це є танці. У нас в програмі є різні танці – вальс, ча-ча-ча, самба, румба. Зараз у нас сучасний напрям. Танці близькі до життя. В нас заняття триває по розкладу 1,5 години, але ми затримуємося довше, приблизно десь 2 години. Коли танцюєш, не відчуваєш час. Університет третього віку працює на базі міського територіального центру соціального обслуговування з 2017 року. Тут діє більше 20 факультетів, а навчається загалом понад 700 студентів. Один із популярних у нас є нових предметів – це історія Східної Європи. У нас дуже цікавий викладач і ще з нових предметів буквально от на днях почав працювати. Називається «Долаючи лихо». Тобто це зараз емоційна підтримка. Найпопулярніші у нас предмети – це основи володіння оргтехнікою та основи володіння смартфони. Тобто це комп'ютери та допомагають людям розібратися у смартфонах, щоб їм було просто зараз щось працювати з ними, спілкуватися з рідними і навіть оплатити комунальні послуги. Також викладають вокальний та хоровий спів, фольклор, дизайн, агроландшафт, українську та 4 іноземні мови та правознавство. Навчання в університеті є абсолютно безкоштовним. Для того, щоб відвідувати університет, потрібно прийти до нас, заповнити заяву звернення, паспорт, пенсійне та мати бажання навчатися. Навчання безкоштовне для жителів Хмельницької громади та внутрішньопереміщених осіб віком від 60 років. Принести необхідні документи можна до 11 вересня у Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування, що знаходиться за адресою вулиця Перемоги, 7А. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.